У спортивній залі 10-ї школи пройшли змагання з баскетболу серед дівчат 5-х літніх ігор області. Відіграти мали 4 команди – з Романівського, Попільнянського, Ружинського районів та з Бердичева. Баскетболісти з Ружина не приїхали, тому за перемогу змагалися лише 3 учасники. Це перша ступінь соревнований. Перші 2 команди, які займають перші 2 місця, участвують в апреле місяці в фінальних соревнованнях в місті Житомирі, то же саме в обласних. А взагалі ці соревнования проводяться для того, щоб виявити победителя області, який должен представляти нашу область на 5-х молодіжних спортивних іграх України, які будуть проводитися в Миколаєві. У кожної з команд своя тактика, свій підхід до гри. Звичайно, усі налаштовані на перемогу, кожен прагне вийти на область. Тому й тренувалися дівчата тривалий час. Ми граємо защиту, ну, нападіння дуже багато значить для нас, як і для будь-якої команди. Шанси суперників, ну, великі, звісно, ми настроєні виграти, ми вже багато виграємо райони, вже з року на рік. Звісно ж, ну, плохо дуже, що ми граємо в цьому залі, тому що немає більше ніякого залу. Ну, якщо ми виграємо, поїдемо в Житомир, перша команда, і друга, кажеться, да? Ну, звісно ж, треба виграти. Бажання велике поїхати на область, шанси у нас, ну, як кажуть, надія помирає останньою. Готувалися, ну, як, досить довго готувалися, але там нас багато студентів у групі, деякі періодично приїжджали, періодично ні. Ну, думаємо, що посорівнаюся, побачимо. Першу гру відіграли Бердичів та Романів. Вихованки Валерія Пушкарьова не дали гостям жодного шансу. Як тільки м'яч потрапляв до рук бердичівських баскетболісток, він одразу ж опинявся у кільці, неважливо з якої відстані. Чи то романівські дівчата не тримали, як годиться, захист, чи то напад був слабким, але закінчилася гра із розгромним рахунком – 106-6. Показати, на що здатні, вийшли суперниці бердичівлянам з Попільнянського району. Вже на перших хвилинах гри вони закинули двоочковий м'яч. У першому таймі обидві команди йшли майже на рівних. Мабуть, потім гості стомилися, а Бердичів продовжував наступальну тактику. Як результат вдалої для останньої гри – рахунок 86-16. Над командою з Попільнянського району здобули перемогу ще й дівчата з Романова. Саме вони і отримали змогу поїхати на область. Однозначно гратимуть у Житомирі і бердичівські дівчата. Паралельно вони також змагаються із командами вищої ліги. Для баскетболісток це і досвід, і можливість увійти до великого спорту.